Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і там була мати Ісусова, запросила на весілля також Ісуса і Його учнів. Коли забракло на весіллі вина, мати Ісуса каже до Нього: «Вина немає». А Ісус відповів: «Що мені і тобі, жінко, бо ще ж не прийшла моя година». Але мати мовила Ісусу: «Що тільки я скажу вам, так чи ні?» Було там 6 кам'яних посуди на воду. Ісус сказав: «Наповніть їх водою». Слуги зачинили, далі каже: «Зачерпніть і несіть до весільного старости». Слуги його послухали. Коли староста покуштував воду, яка стала на дно, а він не знав, звідки воно взялося, але тільки слуги, то покликав голови і каже: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а вже як п'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській. І так об'явив свою славу, а учні Ісусові увірували в нього. За здоров'я і спасіння Господеві помолімся. Господи!